Дуже багато зараз докладається зусиль Російською Федерацією по дестабілізації сприйняття цього законопроекту, щоб люди вважали, що він є хибним. Власне, така сама кампанія, яка розгорталась під час прийняття розгляду і прийняття законопроекту про деокупацію Донбасу. Ви пам'ятаєте, як ламались списи, і ви бачите зараз на власні очі, що ми лише покращили ситуацію, а в жодному разі її не погіршили. Така сама ситуація і з цим законопроектом про національну безпеку. Народний фронт прийняв рішення його підтримувати. Ми будемо його підтримувати. Більше того, ми будемо боротись за те, щоб більшість депутатів в сесійній залі віддали голоси за цей законопроект. Надзвичайно є важливим, щоб ми такі важливі законопроекти приймали переважною більшістю нашої сесійної зали. Чому важливо його прийняти вже на цьому сесійному тижні? Нагадаю, що в липні відбудеться саміт НАТО, і було б доречно їхати на цей саміт з прийнятим законопроектом, який, власне, і готує сектор безпеки до повної співпраці і інтеграції в блок НАТО. І так само, як ми свого часу вимагали і отримали покрокові рекомендації для отримання безвізового режиму, всі їх виконали і, власне, зараз користуємося безвізовим режимом, так само нема чого боятись, треба вимагати, дати нам чіткий план дій, виконувати його і вимагати набуття членства НАТО. Я переконаний, що ми вже в більшості випадків робимо все можливе від нас залежне для того, щоб відповідати і впроваджувати стандартам НАТО. Що я маю на увазі? Необхідним стандартом фінансування блоку НАТО, країн НАТО, вважається 2% ВВП. Народний фронт вимагає з 2014 року, як ми зайшли в парламент, не менше 5% на фінансування нашого сектору безпеки. Це дозволяє нам в найкоротші терміни зробити все можливе, щоб наші Збройні Сили отримували належну зарплатню, належну екіпірування, все, що їм необхідно для виконання бойових завдань. І те саме стосується системи управління. Цим законопроектом ми повністю адаптуємо сектор безпеки з блоком НАТО для того, щоб посилити безпеку нашої держави. Ми розуміємо всі загрози, які зараз існують перед нашою державою. Ми розуміємо, що Росія буде продовжувати свою агресію. І тому нам потрібно не тільки робити все можливе від нас залежне, але й максимально бути інтегрованими з нашими західними партнерами, які, до речі, дають схвальний відгук про ту версію, яку ми сьогодні вже починаємо розглядати.